Ваші сусіди ще досі підглядають за вами? Ми знайдемо захист від їх цікавих очей. Як правильно обирати тюлі та штори для своєї кімнати, ви дізнаєтесь саме сьогодні і саме з нами. Всі люди хоч раз в своєму житті стикались з вибором тюлі. Якщо тюль обрана правильно, то інтер'єр буде завершеним. В комнате должны быть уже наклеены обои, люстры, мебель, чтобы была какая-то привязка. Процесс декорирования вікна вважається досить складним, бо вікно не повинно вибиватись з загальної концепції приміщення. Если, например, обои выклеены с большим количеством рисунка, мы стараемся этот на окошке уже рисунок не показывать. То есть окошко, оно должно немножко уравновешивать стены и окно. Всі ці варіанти оформлення мають власні особливості і переваги. Проте варто опиратись на деякі правила. По-перше, слід враховувати функціональність приміщення. По-друге, загальну площу кімнати, а також кількість вікон в ній. Для приміщення великого розміру є можливість вибирати різноманітні за кольорною гамою тканини. А ось для скромних за площею прийнято обирати більш спокійні і нейтральні відтінки. Ну, конечно, на кухню мы не повешаем шторы, например, из бархата. Они очень тяжелые, эти шторы. Они на себя берут много всех кухонных запахов. Неодмінно опишіть спеціалісту з текстилю всі ці показники. І вже після цього можете сміливо робити вибір з представлених варіантів.